Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. Рух автомобілів по мосту через Хаджибейський лиман у середу 17 січня буде ускладнений. Це пов'язано з калібруванням системи моніторингу зважування в русі, повідомили в регіональній службі відновлення та розвитку інфраструктури. У середу з 9 до 18 години на мосту через Хаджибейський лиман на автомобільній дорозі М05 Київ-Одеса рух транспорту буде тимчасово перекриватися кожну годину на 30 хвилин та регулюватися патрульною поліцією Одеської області. Це пов'язано з калібруванням системи моніторингу зважування в русі. Ця система впроваджується для збору, аналізу, обробки та збереження даних вантажних транспортних засобів у режимі реального часу. Роботи проводяться два дні – 16 та 17 січня. В Одесі затримали підприємця, який вимагав хабар від військовослужбовця за оформлення інвалідності його онкохворої матері. Фігуранти взяли на гарячому під час одержання грошей. Правоохоронці з'ясували, що генеральний директор одного з приватних підприємств вимагав $1000 від військовослужбовця ЗСУ. За ці гроші він обіцяв посприяти в оформленні документів про інвалідність його онкохворої матері. Підприємець посилався на свої зв'язки з необхідними людьми. А оформлення такої документації надавало б можливість військовослужбовцю звільнитися зі служби у зв'язку з доглядом за матір'ю-інвалідом. Поліцейські затримали фігуранта під час одержання ним неправомірної виплати. Крім грошей, отриманих як хабар, правоохоронці вилучили з автомобіля фігуранта понад 5 тисяч євро, $14 000, копії медичних документів, мобільний телефон та інші предмети, що становлять інтерес для слідства, зазначили в поліції. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Пенсійного віку багато українців досягнуть не на батьківщині, а за кордоном. Це стосується тих, хто з початком війни виїхав у інші країни. Але це не означає, що вони не зможуть оформити пенсії. Це можна зробити онлайн. Головне – мати всі необхідні для цього документи, щоб відсканувати їх та загрузити до електронного кабінету, розповідає фахівець. Оформити пенсію онлайн без відвідування відділень пенсійного фонду можуть як ті, хто знаходиться не в Україні, так і громадяни, які просто не хочуть ходити по кабінетах та стояти в чергах. На допомогу приходять сучасні електронні сервіси. Як зазначив столичний експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін, цьому питанню слід приділити деякий час та просто уважно слідувати інструкціям. Є багато інструкцій і на самому сайті пенсійного фонду, і в застосунку «Дія». Є в Ютубі, можна подивитися, як це зробити, коли ви заходите на портал електронних послуг пенсійного фонду, там є відповідні розділи, і там все, в принципі, чітко описано, які документи потрібно завантажити, в якому вигляді це краще зробити. Для того, щоб зареєструватися на даному сервісі, потрібні кваліфіковані електронні підписи, і зробити їх нескладно. Цей електронний ключ можна зробити в Приватбанку, наприклад, Приват24, можна зробити електронний ключ застосунку «Дія», там також є інструкції, в принципі, це легко робиться. Це для того, щоб зареєструватися на порталі пенсійного фонду. Але якщо у вас вже є власний кабінет, електронний кабінет, це ще легше. Тобто ви вже маєте доступ, ви просто заходите в свій кабінет електронний в пенсійному фонді і заходити у розділ «Подати заяву на призначення пенсії». Щоб оформити пенсію, людині потрібно підтвердити стаж. Про це також нагадав Сергій Коробкін. Щоб стаж підтвердити, то необхідні певні документи. Стаж до 2004 року має підтверджуватись трудовою книжкою. Стаж після 2004 року підтверджується даними персоніфікованого обліку. Тобто ці дані вже є в пенсійному фонді. І вони є в електронному кабінеті людини, яка зареєструвалась на порталі пенсійного фонду. Важливо знати, для того, щоб отримати пенсію у 2024 році, громадянину треба підтвердити не менше, ніж 31 рік стажу. Крім того, подати заяву на оформлення пенсії експерт радить заздалегідь. Пенсія призначається з дня досягнення пенсійного віку, тобто коли люди виповнюється 60 років. Людина має 3 місяці, щоб подати заяву. Тоді пенсія буде призначена з дня народження. Якщо пізніше, то пенсія призначається з дати подання заяви.
На сайті Пенсійного фонду можна попередньо заповнити анкету, відсканувати свою трудову книжку та інші документи. Таким чином всі необхідні дані вже будуть у фонді та надійно зберігатимуться там до необхідної дати. З понеділка, з першого дня місяця, з нового року, нерідко ми збираємось почати щось робити саме з конкретної дати. Пів січня вже позаду, і, мабуть, хтось вже почав робити кроки в напрямку своєї мети. А щоб її наближати, варто не просто загадати бажання, а проаналізувати рік попередній і скласти план дій на теперішній. Так мрії будуть не просто мріями, а кроками на шляху у досягненні поставлених цілей, говорить психолог. Січень місяць найбільш казковий. Люди загадують бажання і вірять не просто в їхні здійснення, а й у дива. Експерти кажуть, якщо ви не встигли саме у новорічну ніч подумати про свою мрію, то це не біда. Краще знайти час і спокійно проаналізувати свої досягнення за рік, що минув, і те, чого хочеться досягти у тому, що тільки почався. Щоб усе задумане здійснилося, варто скласти чіткий план дій, стверджують психологи. Адже емоційні бажання, не підкріплені аналізом та логікою, скоріш за все, так і залишаться просто мріями. Свої жадання добре саме записати, намітивши кроки стосовно реалізації. Головне – це зробити, не кваплячись, за сприятливих умов у спокійній атмосфері. Когда же к желаниям мы подходим более стратегически, более осмысленно, то начинаем понимать такие вещи, как а что на самом деле я хочу в своей жизни, чтобы оно присутствовало, и тогда это что-то изменит. Ключевое что? Как понять желание, будет оно реализовываться или нет? Это энергия. Сегодня мы все говорим о том, что у нас у всех дефицит энергии. А енергію нам дають тільки правильні цілі, стверджує психолог Наталія Лебедєва. Необхідно не просто загадати бажання, а поставити собі конкретну мету, виважену і чітку. Так простіше буде рухатися на шляху до її реалізації. В правильному желанні, внутрі, вже повинна бути мотивація, повинна бути енергія. Сама по собі желання, сама по собі, повинна нас двигати. А якщо так відбувається, що у вас желання є, а сил на його реалізацію немає, тут, значит, что-то не то и с желанием в том числе. И вот здесь очень важно, не бойтесь, что вы пропустили ту самую минуту загадывания желания. И не надо ждать понедельника. Садитесь в моменте, есть свободное время, и фиксируйте. Но действительно фиксировать на листе бумаги и с ручкой. Какое я хочу состояние, чтобы ко мне пришло? И какие события могут привести меня к этому состоянию? Поганий настрій, апатія, неупевненість у майбутньому. Час від часу це відчуває кожен, особливо зараз. І це не сприяє бажанню ставити цілі. Але треба аналізувати такі ситуації, говорить психолог. Частішають випадки апатії, коли людина просто не хоче мріяти. У такій ситуації психолог радить спробувати оцінити рівень свого смутку. Якщо це, умовно говоря, 1,5, ну, сложно, ну, печально. Ну, попечалился, встал, отряхнулся и пошел, делаю свое дело дальше. То есть могу восстанавливаться, потом могу позволить себе побыть в состоянии. То здесь про поиск способа восстановления энергии, про мы когда-то в разных передачах с вами говорили, да, 6 источников энергии. Это хорошее общение, это забота о своем теле, это искусство, красота и так далее. Да? Вы знаете, что вам помогает восстановиться, порадоваться. Но другой вариант, если вы ответили, что от 1 до 10 вы испытываете это напряжение уже на 7, 9, знаете, даже 10, то тогда давайте сделаем так. 6-7 можно попробовать идти к психологу, 9-10 мы уже идем или к невропатологу, или к психиатру. Доволі часто мрія буває абстрактною, наприклад, бажання щастя в цілому. У такому разі психолог рекомендує конкретизувати, а що саме робить вас щасливою людиною. Задайте собі вопрос. Когда я себя чувствую счастливой? Можно даже чуть-чуть в прошлое уйти. Вот какие события прошлого года, который ушел, у меня вызывали наибольшее состояние счастья, радости? Вот что происходило? А теперь, какие события могут произойти в этом году, чтобы я опять испытал состояние счастья и радости?
Вы можете это прописать, это даже лучший вариант. Вот какие это? Должно быть хотя бы там 5, 7, 10 историй. А потом посмотрите, некоторые из них, понятное дело, зависят не от нас. Я прекрасно понимаю, что каждый из нас напишет, что мы все будем счастливы, когда наступит победа. Это будет наше общее счастье. И мы в это верим, и это произойдет. Вопрос в том, что мы каждый день делаем что-то, что от нас зависит, чтобы это произошло. Не бійтеся мріяти і складати плани навіть у складні і нестабільні часи. Не варто відкладати життя на потім. Одна з найголовніших цінностей людини – це час, тож необхідно використовувати усі можливості, рекомендують психологи. А таку необхідну енергію нам дають перемоги, впевнена Наталія Лебедєва. Треба не акцентуватися на помилках, а помічати свої навіть найменші успіхи та досягнення, надихатися ними і цінувати себе. Тоді можна принести якнайбільше користі як для свого життя, так і для суспільства в цілому. Зґвалтував, пограбував і намагався спалити жінку. Жителя Одеської області засудили до 10 років в'язниці за розбійний напад на односельчанку. Чоловік проник уночі до будинку сусідки через незамкнені двері в пошуках цінних речей. Аби господиня не чинила опору, він вдарив її по голові та підпалив одяг на жертві. Після цього забрав 300 гривень і телефон, зґвалтував жінку і спробував задушити. Коли постраждала відключилася, злочинець зв'язав їй руки і ноги простирадлом, закидав одягом і ковдрами та підпалив, а сам утік. На щастя, жінка прокинулася, змогла вибратися з-під палаючих речей і покликати на допомогу. Уже наступного дня правоохоронці затримали нападника і висунули йому обвинувачення. 20 рятувальників гасили пожежу в Пересипському районі. На згарищі знайшли труп чоловіка. Пожежа спалахнула в будинку на вулиці Отамана Чепіги. Горіло домашнє майно у квартирі на другому поверсі. За півгодини вогонь загасили. На місці пригоди виявили тіло господаря житла. 53-річний чоловік отруївся чадним газом. Що стало причиною пожежі, поки невідомо. До ліквідації залучали 22 рятувальників та 4 одиниці техніки, повідомили в регіональній службі порятунку. Ще одна смертельна пожежа сталася в Білгород-Дністровському районі. Там практично дотла згорів приватний будинок. 87-річного господаря врятувати не вдалося. Повідомлення про пожежу в селі Нова Царичанка надійшло вдень. Горіло домашнє майно та дах приватного будинку. Вогонь охопив понад 50 квадратних метрів площі. За годину пожежу загасили. На місці виявили тіло 87-річного господаря. Причину пожежі та смерть чоловіка з'ясовують слідчі. Зимова пора – це не тільки перший сніг і святкування. Це також переохолодження та респіраторні інфекції, нагадують лікарі. Взимку необхідно бути особливо обережними. На цей час припадає пік викликів швидкої. Про те, яка ситуація склалася з вірусними захворюваннями наразі, розповідає директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко. ГРВІ та грип набувають небиякої актуальності у період осені і перебувають на піку популярності аж до весни. Причина цьому – люди більше часу проводять у закритих приміщеннях. Знижується загальна опірність організму, плюс можливі переохолодження. Як і зазвичай, в цей період ми відмічаємо підвищення рівня захворюваності на гострі вірусні респіраторні інфекції. І так люди звертаються із симптомами, які характерні для такої інфекції. Це може бути і грип, це може бути і коронавірусна інфекція, вона вже також переходить так в сезонні захворювання. Да? Ми відмічаємо, що все ж таки в такий пік, коли знижується температура, тоді ми бачимо підвищення всіх респіраторних інфекцій. За даними МОЗ України, цього року пік захворюваності на ковід у нас почався в середині грудня і триває в січні. Наразі епідеміологічний поріг на коронавірус не перевищений, відзначають лікарі. Навіть ще не досягли епідемічного порогу, але якщо казати про картину у світі, да, то Всесвітня організація охорони здоров'я зараз рекомендує повернутися до маскового режиму. Що превалює зараз – грип, коронавірус чи звичайний ГРВІ – важко сказати без вірусологічного дослідження. Але не всі звертаються до сімейного лікаря і роблять тест.
Якщо казати про симптоми, то вони дуже часто неспецифічні, да? Тобто це нежить, це підвищення температури тіла, це біль у горлі. І саме тому не завжди людина робить тести, не завжди підтверджує, який вірус викликав цю інфекцію. І якщо захворювання протікає в легкому або в середньому ступені тяжкості, іноді нам це і не має значення, який вірус викликав це захворювання. Тому що лікування будь-якого вірусного захворювання, воно симптоматичне. Да? Тобто, які симптоми є, те ми і призначаємо. Для профілактики медики радять одягатися тепло, уникати скупчень людей, укріпляти імунітет, внормувати режим сну та відпочинку. А при симптомах вірусної інфекції звертатися до лікаря, щоб пришвидшити одужання. Якщо ми зробили тест і підтвердили коронавірусну інфекцію, то є патогенетична терапія, є препарати, які впливають на цей вірус, тому ми призначаємо противірусні препарати. За прогнозами головного санлікаря України Ігоря Кузіна, до кінця січня поступово зменшиться кількість випадків ковід серед загальної кількості гострих респіраторних захворювань та збільшиться кількість випадків грипу. Тому заходів профілактики треба дотримуватися щонайменше до весни, а людям із симптомами хвороби радять вдягати маски. Корисно чи ні вживати гарячі або гострі страви? Якщо згадати, що саме з 16 січня світ відзначає Міжнародний день гарячої та гострої їжі, то відповідь здається однозначною. Ціле свято для такої їжі, отже, вона нам на користь. Але дієтолог попереджає, що не все однозначно, й детально розповідає про справжні плюси гострих продуктів. Кожного року 16 січня традиційно відзначається Міжнародний день гострої та гарячої їжі. Гурмани всього світу додають пекельні приправи та спеції до своєї їжі, щоб насолодитися незвичним смаком повсякденних страв. Гострі спеції не тільки урізноманітнюють раціон, а й додають до нього важливі вітаміни і мікроелементи, розповідає дієтолог. Додавати спеції – це гарна ідея. А якщо в концепції більше спецій натуральних і менше солі, то взагалі прекрасна ідея. Що стосується саме дуже гострого, так, вони володіють антисептичною дією і зменшують кількість токсикоінфекції, глісних інвазій, і ми всі знаємо, що там в Індії, в Мексиці, в них традиційно дуже така гостра їжа. Рецепти приготування гострої їжі налічують до 6000 років. Користь спеції також у властивості пробуджувати відчуття голоду, але не переїдати при цьому. Ще в Китаї та Азії гостру їжу свідомо застосовують для профілактики серцево-судинних захворювань. Адже завдяки, наприклад, капсаїцину, що міститься в гострих продуктах, розширюються кровоносні судини. Можна вживати, якщо ви гарно переносите. Але якщо у людини після цього буде загострення гастриту або інші якісь скарги, то зменшувати. Якщо ви їсте гостру їжу в спекотному кліматі, вона фактично охолоджує ваше тіло, стверджують фахівці. Гостра їжа зменшує різницю між температурою тіла і навколишнього повітря і змушує вас потіти, що охолоджує тіло, коли піт випаровується. Але прихильність до спецій може мати і психологічне обґрунтування. Є таке цікаве дослідження, яке каже про те, чому люди іноді потребують вживати гостру їжу. Вони не відчувають гострих емоцій в житті, і за рахунок подразнення больових рецепторів є такий підйом дофаміну. Вони відчули біль припинилася, виділився дофамін, нагорода, насолода. О, добре. Тому зверніть увагу, якщо іноді вам хочеться дуже гострої їжі, чи все добре в житті з емоціями. А от наскільки корисна гаряча їжа? Спеціалісти неоднозначно відповідають на це питання. З одного боку, дуже гарячі страви шкодять стравоходу. З іншого, китайці, наприклад, перед сніданком випивають воду температурою 50-60 градусів. І вважається, що це готує організм до денної роботи. Тому обирати комфортну температуру – це тепло-гаряча їжа, але не прям кріп пити.
У світі в Міжнародний день гарячої та гострої їжі у ресторанах популярною приправою традиційно стає перець чилі та гострий мексиканський перець халапеньо разом із знайомими карі, імбиром, васабі й хріном. Але якщо забажається відсвяткувати цей день весело, головне не забувати, що все має бути в міру. І повернемося до теми бажань та цілей. З початком повномасштабної війни життя мільйонів українців перетворилося на день бабака. Щоденні ворожі обстріли, сльози та численні втрати. Наші кореспонденти спілкувалися з городянами і дізнавалися, чи вагаються одесити будувати плани на 2024 рік. Ще деякий час тому люди були впевнені в своєму майбутньому та мали приблизний план на найближчі декілька років. Проте початок повномасштабної війни докорінно змінив мислення українців та змусив їх жити одним днем. До війни квартира, покупка квартири, так поки ні. Ой, тому що чоловік був на фронті майже рік, потім звільнився, потім... А все покупали все за свої кошти, були борги. І змінились. Більше це, ніж все одно, дійсно, просто чоловічі відношення. Не знаю, у мене головне – це сім'я більше. Таке. Квартири, машини – це таке, ціна вже далеко з початком війни особливо. Навіть ремонт не хочеться робити. Змінились кардинально. Тому що до цього були там статок, гроші, кар'єра, а зараз ні, зараз це сім'я, здоров'я, і психічне, і фізичне, і ну, зберегти себе, не робити помилок фатальних під час війни, так кажемо. Навчитися жити під час війни. Два роки ми у війні, і зараз дуже важко взагалі, і ну важко жити, а ми взагалі з Миколаєва, ми не з Одеси, тому ми, можна сказати, біженці. Так, тому, але ми повинні не зупинятися і жити сьогоднішнім днем, теперішнім, тому що ми не знаємо, що нас чекає завтра, і якось жити, ну а як по-іншому. Ми залишились тут, ми залишились в Україні, ніде не виїхали, тому... А цілі, звичайно, змінились, тому що в цілях з'явилося це донати. Кожного тижня донати. Раніше, звичайно, цього не було, а зараз це є. Жителі міста розповідають, що на 2024 рік грандіозних планів не будували, хоча певний чек-лист бажань вже склали. Щоб на роботі було все добре, вдома було все добре, здоров'ям займатися. І танці в мене – це моя муза, я завдяки цьому ще не зійшла з розуму. Під час війни підтримувати взагалі всі сфери життя і допомагати військовим нашим – це теж одна із цілей. Я не буду озвучувати, що ми робимо, як всі українці там донатимо, допомагаємо, як можемо. Але треба іще про себе теж дбати, тому що якщо ти про себе не подбаєш, ніхто про тебе не подбає. В цьому році багато цілей. І по бізнесу цілі, і в кар'єрному рості, ну є цілі, є багато цілей. Як мінімум ребенка в садик віддати. Ну, такі мінімальні. Я не знаю, що буде завтра. Поэтому, конечно, страшно строить что-то грандиозное. До войны хотели, конечно, такое и квартиру поменять, и путешествовать, ну, такое. А сейчас, конечно, требования упали очень. Дело в том, что возраст – это молодежь ставит цели. Мне уже, как говорится, много-много лет пенсионный возраст, поэтому таких целей. Цель – выжить, все. Вот такие цели. Як тільки я ставлю цілі, я вагітнюю, у мене вже четверо дітей. Тобі більше цілі не ставлю. Хочу працювати. Шлях до успіху не буває простим, впевнені жителі міста. Проте замість того, щоб опускати руки, необхідно знайти нові підходи вирішення проблемних питань. Якщо щось не виходить, треба змінювати підхід, шукати інші підходи. Тоді все буде добре. Ось це здоров'ям, так? Прийшли обстеження, назначили лікування, не допомогло. Треба йти до іншого лікаря, спробувати інші підходи, може традиційний, в тому числі фізичні вправи, там, дієти, таке.
Щоб полегшити собі шлях досягнення мети, варто її розбити на менші підцілі та правильно розподілити пріоритети. Такий підхід допоможе крок за кроком наблизитися до бажаного результату, радять місцеві жителі. Кожного дня маленькими якимись кроками розписуємо свою цю велику ціль на маленькі кроки, і так вони досягаються. Якщо будемо дивитися з приводу кар'єри, наприклад, я зараз в декретній відпустці, але ми з Марусею, це моя доня, відкрили інстаграм-магазинчик невеличкий дитячого одягу. І щоб досягнути нам якось масштабуватися в цьому випадку, я купила курс саме по розвитку. Ну і це є одним із кроком, щоб досягнути нашої великої цілі, масштабуватися і вийти на якийсь новий рівень. А саме на велику кількість аудиторії і збільшити свої замовлення. З першого погляду деякі цілі можуть здаватися абстрактними та незалежними від людини. Наприклад, переселенці мріють якомога швидше повернутися додому. Але жителі міста впевнені, що досягнення будь-якої мети, зокрема, перемоги України та припинення війни, залежить від кожного з нас. Донати на ЗСУ, допомога армії, як можеш, десь ти донат кинув, десь просто якомусь військовому допоміг. Не знаю як, але ну, як мінімум поважати хлопців, тому що це тяжкий труд. Все, що я можу на сьогоднішній день, це робити донати. Через волонтерів, через якісь служби, які роблять збори. Все, що ми можемо, ті, хто на гражданці. Працювати, робити чисте місто, працювати на благоустрій міста, будь-якого, де б ми не знаходились, в якому місці. Тому що країну і міста роблять люди. Тому просто жити, бути людиною, ну і допомагати армії – це прискорить повернення додому. Важливо пам'ятати, що цілі на Новий рік – це не обов'язковість, а можливість для розвитку та самовдосконалення. Фахівці радять ставити лише ті цілі, які нам подобаються та з якими ми себе ідентифікуємо. Тоді шлях досягнення мети буде цікавим та не дуже складним. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.